Годинники цокають. Законний термін опрацювання виборчих бюлетенів спливе 3 листопада. А в Дніпровській територіальній виборчій комісії процес триває 5-ту добу. Члени комісії розповідають, працюють цілодобово, у планах на вихідні також робота 24 години на добу. В суботу мають провести повторний підрахунок голосів за депутатів до обласної ради 9 виборчих округів. Також перерахувати голоси до Дніпровської районної ради з 3 дільниць. Андрій Гусак, член Дніпровської територіальної виборчої комісії, розповідає, всю виборчу документацію можуть опрацювати раніше крайнього терміну, тобто до 3 листопада. Встигаємо. Ми сьогодні, нами вже опрацьовано виборчої документації від 365 дільничних виборчих комісій, зважаючи, що у нас є 425 виборчих комісій. У виборчому кодексу в нас є строк до 3 листопада, що ми до 3 листопада маємо передати в обласну та в Дніпровську районну виборчу комісію відповідні протоколи про встановлення підсумків голосування з відповідних виборів в відповідних округах.